студії новина «Правда тут». До вашої уваги головні події 8 травня. Тож сьогодні розкажу про таке. Україна та весь світ відзначає День пам'яті та примирення. Персональні санкції за видачу російських паспортів. Кого та як саме штрафувати, придумали у Кабміні. У МОЗ продовжують говорити про позитивні зміни у медицині. Чого ще чекати від Супрун? Сьогодні Україна та весь світ відзначає День пам'яті та примирення. 4 роки тому указом президента 8 травня стало державним жалобним днем. Адже саме цього дня, 74 роки тому, набув чинності акт капітуляції Німеччини у Другій світовій війні. На відміну від радянського святкового дня перемоги 9 травня, цей день присвячений пам'яті майже 100 мільйонів людей, чиє життя було обірвано насиллям світового масштабу. З 2005 року 8 травня проголошено Генасамблеєю ООН Днем пам'яті і примирення, присвяченим жертвам Другої світової війни. В Україні ж цей день запровадили лише через 10 років, таким чином розпочавши нову традицію відзначення в європейському дусі. Напередодні, 7 травня, антигітлерівська коаліція підписала акт про беззастережну капітуляцію Німеччини у французькому місті Реймс. Однак церемонія не була погоджена особисто з радянським вождем Йосипом Сталіним. За наполяганням радянського командування повторна церемонія сталася 8 травня 45-го року в передмісті Берліна Карлсхорст, де німецький фельдмаршал Вільгельм Кейтель з боку Німеччини та радянський командувач Георгій Жуков остаточно поставили свої підписи під капітуляцію Німеччини. Капітуляція була підписана остаточно. Німецькі війська мали повністю скласти свою зброю. Щоправда, остаточно нацисти були ліквідовані лише у 20-х числах травня. Небагато людей насправді знає той факт, що до 23 травня 45-го року існував нацистський уряд у залишковому стані в невеличкому містечку Фленсбург. У країнах пострадянського простору звикли відзначати День перемоги саме 9 травня як перший день миру із пишним святкуванням та урочистим парадом. Тоді як у Європі це не свято, а стримане вшанування полеглих. Акт капітуляції Німеччини був в дійсності, за історичним фактом, він приймався 8 травня 23.00. А за того, що це була розбіжності в часі, в Москві це вже було 9 травня. Європейський менталітет побудований так, що хоч війна і закінчилася, але для них це було сумно, тому що велика кількість полеглих і загинувших. За радянською традицією, дійсно, в нас святкували 9 травня, це було державне велике свято. Внесок України у перемогу антигітлерівської коаліції визначний. Наші втрати є одними з найбільших серед країн, близько 10 мільйонів осіб. Тоді загинув кожен п'ятий українець. Коричнева чума не оминула практично жодної української родини. Війна почалась, мені було неповних 11. І завдяки добрим людям, які допомогли мені вижити це страшне лихоліття, я дуже вдячна. Завжди і святкую з величезним піднесенням цей день. Мені так прийшлося служити срочно службу 7 років. Я не думав, що буду жити. Зокрема, у Києві наразі проживає близько 2000 учасників Другої світової. Столична влада передбачила надання одноразової матеріальної допомоги київським ветеранам війни і жертвам нацистських переслідувань. Під мера міста нагородили учасників Великої вітчизняної війни. Ми кожного року це робимо, відзначаємо тих людей за їх заслуги, за їх здобутки і за їхню мужність. Коли вручав грамоти і за столом, казав дуже прості слова, я думаю, які потрібно казати їм кожен день. Казав дякую. В Україні зараз 9 травня відзначається вже не так пишно, як раніше. А від формулювання «День перемоги» у Великій вітчизняній війні запропоновано відмовитися. Утім, 9 травня поки що залишається державним святом і вихідним днем, тож більшість урочистих заходів проходить саме тоді. Частина українських політиків та активістів спонукає розірвати зв'язок з СРСР та витіснити радянщину, зробивши вихідним і святковим лише 8 травня. Юлія Уленець, Олександр Козуб. Новини «Правда тут». Тим часом в Україні під час масових заходів 8 та 9 травня будуть охороняти порядок понад 16 тисяч правоохоронців. Про це повідомив радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк. Він уточнив, що всі підрозділи готові до будь-яких викликів та не допустять жодних провокацій. Окремо Шкіряк наголосив про неможливість використання символів тоталітарних режимів комуністичного та націонал-соціалістичного.
заборонено, категорично заборонено використання так званої георгіївської ленти, яка для кожного свідомого українського громадянина є символом російської агресії і російського терору. Тому що саме з цими лентами російські терористи і російські загарбники вбили понад 11 тисяч безневинних українських громадян і наших воїнів-героїв. Внаслідок вибуху у місті Марганець на Дніпропетровщині загинув 38-річний чоловік. Він підірвав гранату просто у своїх руках. Відомо також є про 5 поранених, серед них 2 жінки та 1 правоохоронець. Ранение получил один из сотрудников РПП, который находился на расстоянии где-то 15-20 метров. Осколочное ранение левой ноги. Наразі усі потерпілі із чисельними осколковими пораненнями перебувають у лікарні. Їх життю нічого не загрожує. За справу вже взялися правоохоронці Дніпропетровщини. Вони з'ясовують, звідки у смертника взялася граната, а також мотиви його вчинку. Всі постраждалі, стан стабільний, ними займаються лікарі. Підняті на ноги всі лікарі потрібні. Допомога надається в повному обсязі. Тим часом у столичному аеропорту Жуляни росіянин влаштував дебош, бо його не пропустили в Україну. Як повідомляють у Держприкордонслужбі, чоловік не зміг вказати мету своєї поїздки, тож зелені берети його не пропустили. Більше того, кажуть, чоловік був на підпитку, поводив себе агресивно і ображав співробітників Державної прикордонної служби і нашу державу загалом. Ми вже реагували. Підтушили страна, щоб я ще пішли зробити. У підсумку росіянина затримали, а також склали протокол за злісну непокору законному розпорядженню військовослужбовця. Тепер порушнику 3 роки не бачити України, а після всіх процесуальних дій росіянина буде примусово виселено в Росію. Служба на лікарняному ліжку. Понад півсотні львівських нацгвардійців звернулися до медиків з ознаками харчового отруєння. І хоч лікарі запевняють, пацієнтам уже нічого не загрожує, військова прокуратура порушила кримінальне провадження. Чи відома остаточна причина отруєння, дізнавалися наші журналісти. У поливаний понеділок 57 нацгвардійців військової частини 41-14 аж ніяк не смакували паскою, а загриміли на лікарняні ліжка з харчовим отруєнням. Скаржилися, ну, там було підняття температури, були розлади травлення. То от лише що стало причиною такого неприємного пасхального подарунку, встановити важко. Адже хлопці у святкові дні харчувалися не лише у військовій їдальні. Їли всі по-різному. Частина велика, поступило тільки 57 чоловік, частина з них була в нарядах на охороні, до частини приїжджали батьки, і там і торти були, і ковбаси були, все було. Тобто знайти одну причину практично не вдалося. Загалом харчуються в їдальні понад 300 військовослужбовців. Тобто, ну, якби були причини в їдальні, то вони всі були отруїлися і мали відповідні симптоми. Наразі ж нацгвардійцям надають усю необхідну допомогу у військовому шпиталі в Золочеві. Стан зараз всіх хворих практично задовільний. Важких хворих не було. Хворі легкі та середньої важкості. Медична допомога надається, проблем немає. Хворим проведено бактеріологічне обстеження. Проте за фактом інциденту одразу розпочали внутрішнє розслідування. На даний час спеціалісти відповідні проводять дослідження і, можливо, вже завтра або на днях будуть результати про те, що стало причиною отруєння і наскільки, власне, все серйозно. Окрім цього, справу взяло під контроль Державне бюро розслідувань. Слідчі прибули до солдатської їдальні та провели огляд приміщення і продовольчих складів військової частини. Відібрали зразки продуктів харчування з кухні та проби біологічного походження від персоналу їдальні. Там серед працівників їдальні є і військовослужбовці, також є особи, які не являються військовослужбовцями. На даний час ми не знаємо, хто саме винен. Та поки жодних результатів лабораторних експертиз нам не надали. Якщо ж правоохоронці таки знайдуть винуватців масового отруєння військовослужбовців, то покарання їм не оминути. Санкція статті 425 частини 3 передбачає позбавлення волі від 5 до 7 років.
Наразі ж 38 військовослужбовців вже повернулися у місця несення служби, та ще 19 перебувають на стаціонарному лікуванні. Оксана Павлишин, Григорій Сюськін, Володимир Студенний. Правда тут. Збройні формування продовжують обстрілювати мирні населені пункти вздовж лінії розмежування. Про це повідомили у спільному центрі з контролю та координації. Так, мобільною групою української сторони зафіксовано та задокументовано факт двох обстрілів Троїцького, що на Луганщині. Гатили бойовики і по навчальних закладах, зокрема школі. Місцеві кажуть, снаряди літали у 100 метрах від дітей. Було три прильоти снарядів, которые вылетали из неподконтрольной территории Украины, прилетели 100 метров от школы. Там были дети, находились, учились, были школьники, были дошкільнята. Вот буквально тут находится детская площадка, где игрались дети, дошкольники. И буквально от детской площадки прилетели 100 метров. От школы тоже 100 метров. И это очень напугало детей, сотрудников. Хочеться побажати їм, ну я не знаю, здоров'я, довгих років життя, щоб вони жили і завжди це було на їхній совісті. І щоб вони пам'ятали, що ми мирні люди, не винні ні в чому. І ми будемо жити на зло всім. Та напруженою ситуація залишається і на ділянці, яку нещодавно військовикам Збройних сил України вдалося відвоювати. З мінометів, танків та артилерії бойовики обстріляли оборонців села Новозванівка. Тут загинув один український військовий. Ще двох поранило. Бойовики за добу відкривали вогонь 13 разів. Ранок біля Новозванівки починається зі стрілецької канонади. Загострення тут почалося після того, як бійці батальйону «Донбас Україна» просунулись вперед на 1 кілометр. Стріляють кожен день, ну, весьма так агресивно себе ведуть. З чого б'ють? Со всього. З тяжких пулеметів, міномети. Ситуація стає все напруженішою. Українським армійцям доводиться відповідати. Кулеметів бойовики переключаються на заборонений калібр. Над головою чутно смертоносний свист 120-ї міни. Українські армійці засікли, звідки стріляє ворожий міномет. Проте ворог тільки нарощує інтенсивність обстрілів. Виход. Бійці Донбасу кажуть, що останній тиждень на цих позиціях немає тиші взагалі. Бодай навіть півгодини. Зранку бойовики били із протитанкових гранатометів. Сьогодні утром, десь около 7, я услышала прихід. Ну, виходить, вони цілились по орудію, а пройшло отак от по, ну, як виходить, по касательной, задело кухню. І якраз наш боєць знаходився тут, отримав ранення, контузію і осколочне ранення в голову, за ухом і була посічена рука. Потім ворог вдарив із мінометів. Боєць на псевдопанда якраз був на позиціях, куди прилетіли ворожі снаряди. П'ята міна впала і нас вже немножко, ну, так, не то, що там контузія, ударила по ушах. І крайня міна, сьома упала. Як-то осколок товариша неудачно задів. Усім пораненим вчасно надали медичну допомогу та оперативно евакуювали до госпіталю. І хоч бойовики не полишають спроб вибити бійців Донбасу із нових позицій, назад уже ніхто не відступить. Ну, раз уж взяли свою землю, второй раз не віддадимо. Слова про свою землю для Фіделя не порожній звук. Сам з Донецька пережив полон бойовиків. І хоч йому вже майже 60, буде тут до кінця. Або, як жартує боєць, поки не виженуть. Так само з Донецька і Керол, та ще багато солдатів батальйону. Їм не треба розповідати пропагандистські казки. Вони точно знають, чия це земля і хто до кого прийшов. Новини, правда, тут. Кабмін хоче ввести персональні санкції проти громадян Росії, які причетні до незаконної видачі паспортів українцям на окупованих територіях. Про це повідомив міністр з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньопереміщених осіб Вадим Черниш. Він зауважив, що у відомства є перелік осіб, які задіяні до незаконної видачі паспортів Російської Федерації. Тож до них, власне, і будуть застосовані українські та міжнародні санкції. Крім того, за його словами, експерти зараз готують
готують зміни до закону про громадянство. Одні вибори позаду, інші лише попереду. В Україні розпочинається активна підготовка до чергового волевиявлення українців. Так, на хвилі виборчої епопеї починають з'являтися нові громадські рухи з політичними амбіціями. Сьогодні у Києві представили один з таких. Називається він символічно «Рух 25%». І хоча з назви чітко стає зрозуміло, кого підтримують його учасники, самі активісти переконують, за їх спинами немає жодного з представників старих політичних сил. Після президентських виборів 2019 по всій Україні почали виникати нові громадські організації, що будуть діяти як в опозиції до нової влади, так і підтримувати її. Або ж взагалі нейтральні, що обіцяють працювати в інтересах України і неважливо, з якими саме політичними силами. Саме такими позиціонують себе представники новоствореної громадсько-політичної організації «Рух 25%». Вважаю, що потрібно для залучення в процес державотворення, щоб процес державотворення був розвитковим, потрібно залучати як IT-галузь, так менеджмент з діджиталу, особливо це стосується донесення інформації для зросійщеного контингенту на сході України. Також активісти зазначають, що планують вести активну боротьбу із бюрократією, тому вважають, що деякі міністерства або ж їх окремі підрозділи є взагалі непотрібними. Наприклад, Міністерство культури, сама структура залишається, але ряд департаментів, вони є неефективними. Для чого нам годувати чиновника, який, ніякої користі не приносить. Представники організації зазначають, що 25% жодним чином не стосуються результатів цьогорічних президентських виборів. За їх словами, таку цифру обрали через вибори 91-го, коли В'ячеслав Чорновіл набрав приблизно таку ж кількість голосів. У них були схожі ідеї та цілі – розвиток нової, сучасної, демократичної України. Наперед хочу зауважити, що рух 25, він абсолютно не асоціюється з результатами виборів. Я прошу його не асоціювати з результатами виборів. Проте на сторінках засновників організації «Рух 25%» можна зустріти агітацію за поки що чинного президента. А проморолик, що презентує «Рух 25%», взагалі зображено на тлі того самого Петра Порошенка. 25, взяли, як історично сложилось, були дві такі цифри у нас, взяли. По поводу... Вы говорите, там, что у нас четверть, давайте подождем полгода и посмотрим, сколько нас будет. И те, которые 73, они будут ходить и говорить, не-не, мы так не голосовали, попомните мое слово. Тож, чи справді рух створено задля інтересів українців? Чи то задля реваншу Порошенка на парламентських виборах, дізнаємося разом уже зовсім скоро. Анастасія Кошуба, Микола Паламарчук, новини «Правда тут». Генпрокурор Юрій Луценко прийняв заяву про відставку свого заступника Євгена Єніна. Про це повідомила речниця генпрокурора Лариса Сарган. Вона уточнила, що звільнено посадовця було ще 26 квітня. Нагадуємо, про свою відставку Єнін повідомив 25 квітня. Він стверджував, що це не пов'язано зі зміною влади в країні. Натомість Надія Савченко готова трудитися. Народна депутатка запропонувала Зеленському свої послуги. Зокрема, підозрювана у підготовці теракту заявила, що не проти очолити Міністерство закордонних справ або Міністерство оборони при новому президентові. В інтерв'ю журналістам Савченко повідомила, що особистої розмови з Зеленським ще не мала, однак його розуміє. За її словами, він у такій же ситуації, як була вона у 2016 році, маючи на увазі стрес, який доводиться відчувати, коли стаєш політиком. А далі поговоримо про чергову подію, на яку з нетерпінням чекають принаймні понад 70% українців – інавгурацію президента. Довкола неї, так само, як і довкола передвиборчих дебатів, зараз виникає чимало запитань. Адже досі її до кінця не зрозуміло, де і коли вона має відбутися. Тож, про основні версії, а також як відбувалися всі інші інавгурації українських гарантів, пригадаємо разом. Церемонію інавгурації в Україні вперше провели у 1991 році для першого президента Леоніда Кравчука, який у першому турі отримав понад 60% голосів. Саме тоді в залі Верховної Ради вперше зазвучав і гімн Незалежної України. А ось президентські клейноди, зокрема булаву, виготовили терміново за 2 тижні до події. Урочисто присягаю народові України. Інавгурація відбулася за 4 дні після оголошення результатів, скромно і без пафосу. Утім, присягаючи руку,
руку Леоніду Кравчуку довелось покласти на Конституцію уже не існуючої Української Радянської Республіки. Другий президент Леонід Кучма здобув перемогу у другому турі із результатом у 52,15%. Офіційно став президентом через 9 днів після виборів і вже традиційно отримував булаву у стінах Верховної Ради. А ось урочиста частина інавгурації відбулась через 16 днів після виборів у Палаці Україна, куди ж були запрошені і іноземні гості. Урочисто присягаю народові України при здійсненні повноважень президента України суворо додержувати Конституції і законів України, захищати суверенітет України, сумлінно виконувати покладені на мене високі обов'язки. Однак у 2002 році Кучма продумав усю церемонію інавгурації і закріпив існуючу процедуру для наступних президентів на законодавчому рівні. А ось третій президент Віктор Ющенко зійшов на посаду майже через місяць. Тож, тримаючи руку на Євангелії, він промовив традиційні слова. Урочисто присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма своїми справами боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу, обстоювати права і свободи громадян, додержуватись Конституції України і законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників, підносити авторитет України в світі. Проголосивши присягу у Верховній Раді, Віктор Ющенко разом із своєю родиною поїхав на Майдан, де присягнув і всьому народові України. А саму ж подію на екранах телевізорів дивився чи не увесь світ. Опонент Віктора Ющенка Віктор Янукович став четвертим президентом України. Інавгурація ж прийшла уже на 18-й день після обрання. Проте перед початком церемонії, перед новим головнокомандувачем із невідомої причини зачинились двері. Президента України Віктора Януковича. Інавгурація Петра Порошенка відбулась за 13 днів після обрання. Утім, теж не обійшлось без курйозу. Поруч біля гаранта знепритомнів солдат, а сам новообраний президент після присяги поїхав до Софіївського собору, де відбувся молебень. До історичної миті, до початку складання присяги на вірність українському народу. Хвилююча мить, бачите, зброя пала із рук. І це надзвичайно, мені здається, такий приємний момент. Проте ж, якою буде інавгурація для наступного президента? У штабі закажуть, що під час події будуть сюрпризи, різні фішки та багато іноземних гостей. Проте ж, коли вона відбудеться? Перемога є, а повноважень немає. Хтось від мене булаву ховає. Володимир Зеленський бажає, аби офіційне звання президента країни він отримав 19 травня на НСК Олімпійському. Та згідно закону, інавгурація має відбутись у стінах Верховної Ради. Тож нардепи на випередки почали пропонувати й свої варіанти вручення булави. Сергій Каплін запропонував інавгурацію у два етапи – 19-го у Верховній Раді, а 3 червня – на Олімпійському. Плюс щорічний звіт президента. Ми повинні запровадити щорічний звіт і послання президента перед людьми. Повинна бути така велике зібрання, знаєте, і кожен раз президент повинен звітувати чітко по чіткій методології свою роботу в рамках тих обов'язків, які він має як президент. І він повинен давати послання на наступний період, на наступний рік. А ось нардеп Віталій Купрій має свою версію щодо дати. Пропоную змінити на день дату інавгурації Володимира Зеленського з 19 на 20 травня, щоб не перетинатися із Днем пам'яті жертв політичних репресій. Утім, експерти певні, дата інавгурації залежить лише від того, як депутати Верховної Ради зможуть домовитись із новообраним гарантом щодо розпуску чи то пак не розпуску парламенту. Є юристи, які запевняють його, що все одно можна розпустити і в червні місяці. Тобто депутати в більш програшній позиції, ніж Зеленський. Я дивуюся, чому він наполягає на 19-му числі з урахуванням, що попереджають, що день пам'яті і так далі. Можна було б, скажімо, почати інавгурацію з того, що згадати всіх політичних в'язнів, замучених, загиблих, але оця свічечка в куточку телеекрана
Оце те, що буде супроводжувати весь день. Експерти кажуть, що українці дуже звертають увагу на знаки, тож починати президентський шлях із поминальної свічки не радять. Утім, якого саме числа Володимир Зеленський перебере на себе нові обов'язки, нардепи повинні визначити уже наступного тижня під час засідання 14 травня. Мар'яна Черкасець, Родіон Сідельник. Новини «Правда тут». З 2020 року в країні буде діяти єдиний медичний простір. Відомчі установи, як Феофанія і установи Національної академії медичних наук, почнуть перехід на фінансування за принципом «гроші йдуть за пацієнтом» і стануть відкритими для всіх. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. У відомстві також зазначили, що в цьому році МОЗ представить перший в історії України гарантований пакет медичних послуг, який, за їхніми словами, прийде на зміну псевдобезкоштовній медицині. Туди війдуть послуги первинної, спеціалізованої, амбулаторної, стаціонарної медичної допомоги, а також екстрена, паліативна та реабілітаційна допомога. Це базовий набір життєво необхідних медичних послуг, які затверджує восени 2019 року Верховна Рада України. Щоб в 2020 році запрацювала програма медичних гарантій, необхідно, щоб восени 2019 року всі заклади спеціалізованої допомоги підписали договори з Національною службою здоров'я. Для цього вони повинні автономізуватися, і багато з них вже це зробило. Найбільший в Росії виробник комерційних автомобілів ГАЗ виявився на межі банкрутства через американські санкції. Загроза краху нависла над групою рік тому, коли власник компанії Олег Дерипаска і ряд підконтрольних йому активів потрапили до відповідного списку. Дерипаску підозрювали у причетності до втручання у вибори американського президента у 2016 році. Час X для газу настане вже з 4 липня, коли німецькі компанії змушені припинити усі поставки комплектуючих російському партнеру. Відзначимо, автомобілі на базі шасі ГАЗ все ще користуються чималим попитом в Україні. Причина проста – їх вартість. Але вже котрий місяць простежується тенденція зміни смаків серед вітчизняних споживачів. Інфляція в квітні прискорилася через подорожчання овочів. Споживчі ціни в Україні в квітні порівняно з березнем виросли на 1%. Про це повідомляє Державна служба статистики. За даними відомства, з початку року ціни загалом зросли на 3,4%. При цьому в річному вимірі інфляція прискорилася до майже 9%. Більше всього здорожчала білокачанна капуста, цибуля, буряк, морква та картопля. Новий проект щодо покращення енергоефективності міста реалізовують у Вінниці. Реконструкція систем опалення та гарячого водопостачання дозволить вивести з експлуатації вже старі та аварійні мережі. Цьогоріч встановити індивідуальні теплові пункти планують у двох мікрорайонах міста. Детальніше про це у нашому наступному сюжеті. Через аварійний стан мереж гарячого водопостачання мешканцям цього вінницького будинку весь час доводиться жити без гарячої води. Про те, що в будинку встановлять індивідуальний тепловий пункт, мешканці не знали, проте звісткою задоволені. Порівняно з тим, як раніше ми дуже мучилися, води гарячої у нас ніколи не було. Зараз дуже чудово, прекрасно у нас втікає вода. Гаряча утром тільки відкрила, і вода тече. Дуже ми всі задоволені, що ми можемо тепер і помитися, і посуду помити, все. Реконструкція систем опалення та гарячого водопостачання наразі відбувається у двох мікрорайонах міста. Нова двотрубна система теплопостачання дозволяє значно зменшити розхід гарячої води та газу. Таким чином це допоможе заощадити теплоенергію на понад 28 мільйонів гривень на рік. Буде здійснений перехід чотирьохтрубної системи теплопостачання на двохтрубну, що дозволить, в свою чергу, зменшити втрати, які пов'язані на сьогоднішній день з витоками в зовнішніх мережах гарячого водопостачання, оскільки ті вичерпали вже свій термін ефективної експлуатації більше 20 років. Відтепер контроль за роботою обладнання буде відбуватися дистанційно. Усі дані про споживчу енергію працівники отримуватимуть через спеціальні комп'ютери в диспетчерську. Обладнання всіма контрольними вимірювальними приладами, тепловими лічильниками, які також дистанційно дозволяють робити зйом показників, не бігаючи в підвал щоразу і дивитися, скільки тепла спожилось на нагрів води, скільки метрів кубічних будинок
спожив гарячої води. У комунальному підприємстві запевняють, що усі будинки, в яких встановлено індивідуальні теплові пункти, будуть облаштовані комерційними приладами обліку. Тобто відтепер витрати теплопостачального підприємства не лягатимуть на плечі споживачів. На ІТП встановлений прилад обліку, який буде обраховувати кількість спожитої гарячої води, який спожив будинок, споживачам відповідно до даного законодавства вже не потрібно буде відшкодовувати витрати, які понесла наша теплопостачальна організація. Усього ж у Вінниці вже встановлено 178 індивідуальних теплових пунктів. До кінця року планують встановити та ввести в експлуатацію ще 141 такий прилад, зокрема 35 за власні кошти підприємства. Анастасія Лесик, Ірина Гойнік, новини «Правда тут». Наш випуск триває і далі розкажу про таке. Ізраїль відзначає День пам'яті. Поіменно згадали кожного загиблого за країну солдата. У Відні напередодні 9 травня невідомі осквернили пам'ятник радянським солдатам. Принц Гаррі і його дружина Меган Маркл показали світу свого новонародженого сина. У Москві на 86-му році життя помер народний артист Російської Федерації Євген Крилатов. Про це повідомила його дочка Марія. Автор музики до відомих пісень «Три білих коня» і «Крилаті качелі» хворів на двосторонню пневмонію і останні дні провів у місцевій лікарні. Композитор написав музику більш ніж до 150 художніх і мультиплікаційних фільмів, серед яких пригоди «Електроніка», «Чародії», «Ох, життя Настя», «Умка», «Канікули у Простоквашино», «Гості з майбутнього», «Дід Мороз і літо» та інші. Пісні на музику Крилатова виконували багато артистів. В Ізраїлі поіменно згадали 23 741 загиблого за країну солдата. У церемоніях Дня пам'яті, що відбулися на військових кладовищах, взяли участь приблизно 1,5 мільйона осіб. В день люди відвідували могили полеглих солдатів. А буквально нещодавно почали святкувати День незалежності країни. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху виступив на церемонії пам'яті жертв терору, що відбулася на горі Герцля у Єрусалимі. Він торкнувся теми останнього витка протистояння в Газі. Зокрема, заявив, що уряд країни обдумує подальші кроки, аби діяти виважено. За його словами, метою залишається забезпечення безпеки громадян. У Відні напередодні 9 травня невідомі облили червоною фарбою пам'ятник радянським солдатам. Про це повідомляє посольство Російської Федерації у Австрії. На думку російських дипломатів, осквернення пам'ятника кидає прямий виклик всій правоохоронній системі Австрії. Нагадаю, це вже другий акт вандалізму за два тижні. 25 квітня невідомі залили фасад пам'ятника чорною фарбою. У 2018 році його фасад заливали фарбою тричі. У Пакистані стався вибух у храмі, унаслідок чого 8 людей загинули, зокрема 5 поліцейських, ще понад 20 поранених. Усіх потерпілих оперативно шпиталізували до медичних центрів. Випадок трапився поблизу храму Датадарбар у пакистанському місті Лахор. Відомо, що теракт здійснив один із терористичних осередків, що діють у місті. Ціллю атаки став автобус, що перевозив бійців поліцейського спецназу. Наразі відомо, що 24 людини постраждали, стан деяких із них оцінюється як критичний. Поліція перекрила рух поблизу місця події. Наразі триває розслідування інциденту. У Республіці Алтай туристична група з 9 осіб потрапила під лавину на Південно-Чуйському хребті. Семеро людей загинули, двом вдалося вижити. Туристи лише сьогодні дісталися з села Кош-Агач. Повідомити раніше про трагедію вони не змогли. Зв'язку у горах не було. По обіді на місце події відправили вертоліт з рятувальниками з Горно-Алтайська для проведення пошукових робіт та вилучення туристів з-під завалів снігу. В екстрених службах у свою чергу повідомили, що перед виходом на маршрут група з Новосибірська зареєструвалася у підрозділі МНС Російської Федерації. Відомо, що серед загиблих керівник туристичного клубу Новосибірського Держуніверситету Микола Симонов. У японському місті Оцу автомобіль врізався у натовп вихованців дитячого садка, в результаті чого 13 осіб було госпіталізовано. Відомо, що на перехресті двох вулиць зіткнулася пара іномарок. Одна із автівок продовжила рух за інерцією та врізалася у групу дітей, які у той час перебували на прогулянці разом із вихователями. У момент інциденту вони чекали зеленого світла світлофору, щоб перейти через шосе. Відомо, що постраждали діти у віці від 2 до 3 років, четверо із госпіталізованих перебувають без свідомості. Двоє з них загинули. Наразі поліція арештувала водіїв обох транспортних засобів, ними виявились дві жінки.
Щонайменше 20 людей постраждали на півночі Німеччини у результаті зіткнення локомотива з вантажівкою. Інцидент трапився на залізничному переїзді в комуні неподалік від міста Ренсбург у федеральній землі Шлезвіг-Гольштейн. П'ятеро постраждалих отримали серйозні травми, їх оперативно доправили до лікарень гелікоптером та каретами швидкої допомоги. За даними правоохоронних органів, стан однієї людини оцінюється як вкрай важкий, обставини події поки не розголошують. У Франції авіадиспетчери приєдналися до загального страйку держслужбовців у країні, що заплановано на 4-9 травня. У зв'язку з цим попереджають, що багато рейсів можуть бути затримані або ж скасовані. Страйк розпочався сьогодні у 18:00 за європейським часом і триватиме до 18:00 години п'ятниці 10 травня. Головне управління цивільної авіації Франції закликало авіаперевізників скоротити кількість вильотів з французьких аеропортів. Наймасштабніша акція диспетчерів очікується в паризькому аеропорту Орлі, а також в аеропортах Ліона, Марселя і Тулузи. У головній повітряній гавані Парижа, Руасі, Шарль-де-Голь особливо проблем з авіаперельотами не очікують і мають намір продовжувати роботу у звичному режимі. В Україні з'явиться ще одне свято. Кабмін схвалив указ президента України про День батька. Відповідно до нього, тепер щороку у третю неділю червня варто вітати своїх татусів. Як повідомили у Міністерстві соціальної політики, реалізація акта сприятиме забезпеченню сприятливих умов для всебічного розвитку сім'ї і підвищення статусу чоловіка як батька в процесі виховання дітей. І наостанок ще одна новина, яку сьогодні обговорював весь світ. Принц Гаррі і його дружина Меган Маркл, герцогиня Сасекська, показали світу свого новонародженого сина. Новоспечена мати поділилася емоціями та заявила, що тепер у неї два кращих хлопця в світі. Вона щаслива. Молоді батьки представили світу свого сина через 54 години після його народження. Дитина, чиє ім'я ще не названо, є сьомим претендентом на престол слідом за принцем Чарльзом, принцем Вільямом, а також трьома його дітьми і принцем Гаррі. Це все, що ми хотіли вам розповісти. Побачимося вже завтра зранку. Хорошого вам вечора і бережіть себе!